Ну, є конституція, є закон. Хай влада і люди, які втручаються в церковні справи, дають цьому оцінку. Як вони правильно роблять, чи вони роблять неправильно. Я як священник, я ставлюся до цього негативно. Тому що ну, ми ж не втручаємося, скажімо, там, наприклад, ми не приходимо в Верховну Раду і не розказуємо, які закони приймати, які не приймати. Правильно? По законодавству церква вона відокремлена від держави. Правильно? Правильно. Нас звинувачують в тому, що ми там якісь московські, я можу показати паспорт. У мене паспорт громадянина України. Ми тут, наша православна церква існує, існувала понад 2000 років. Ви розумієте, ви можете це усвідомити, яке ви віросповідання? Можете. То я вам ще раз кажу, наш договір є дійсний. У нас договір укладений з Кабінетом міністрів. Не заповідниками, ні будь-якими там, що ви собі уявлення маєте, в нас договір укладений з Кабінетом міністрів. Дон Кіхоту, який напав на лавру, скоро прийде кінець. А хто такий Дон Кіхот? Покажіть кожного. Ви самі знаєте, хто це зробив, на лавру нападає. Не знаєте ви? Ех ви! Ми прийшли сюди сьогодні захищати свою віру, захищати монаха Лаврочку. Це святинниця всього міра. Знаєте, тронуть лавру, тронуть монахам. Ждет нас ще біда страшна. Ви знаєте, що? Знаєте чи ні? Или вам сказати? Прорветься дамба. Тільки, пам'ятаєте, 61-й год тронули монахов, тільки вивезли часть монахов. Прорвала дамба. І поки не вернули монахів, поки не попросили в них прощення, не прекращалось. Це була страшна лавина.